Український Голлівуд. Наша країна стає привабливою для іноземних кіновиробників. Останній найманець для Нетфлікса, серіал «Інфініті» для французького телеканалу та повнометражна драма «Штетл», робота над якою тільки починається. Усе завдяки системі «Cash Rebate». Як вона працює, чим іще цікава Україна кіновиробникам, розкаже Ксенія Барвіненко. Знімай в Україні, а ми повернемо гроші. Щоправда, лише частину. Це основний принцип роботи системи «Cash Rebate». Так, Україна намагається залучати іноземних кіновиробників. І результати не забарилися. Останній найманець із Жан-Клодом Ван Дамом у головній ролі для Нетфлікса знімали саме за такою схемою. Кеш-рібейти, вони не залежать від всього бюджету фільму. Гонорар Жан-Клода Ван Дамма, який там займає, повірте, там дуже серйозну стрічку в бюджеті, він до наших кеш-рібейтів не має ніякого відношення. Тобто це заробітні плати всіх українських членів команди, це оренда техніки, витрати на готелі, на інші всі затрати, які були понесені. І хоча події стрічки розгортаються у Франції та Азії, більшу частину фільму відзняли в Україні. Ми вирішили розпочати співробітництво з Україною, тому що коли ми приїхали сюди, то побачили велику кількість технічних і творчих працівників, які дозволяють це зробити. Завдяки довірі і професіоналізму технічних працівників ми змогли зняти цю стрічку в Україні. Шестисерійний серіал «Інфініті» для французького телеканалу також знімають у нас. Продюсери кажуть, Україна їм цікава, адже... Тут є дві причини. По-перше, культурна. Поки ми працюємо в Україні, ми вивчаємо українську культуру, український народ. По-друге, економічний зиск. Вартість послуг технічних спеціалістів, які знімають тут кіно за міжнародними стандартами, відрізняється від більшості країн світу. Експерти кажуть, таке міжнародне співробітництво – це і додаткові інвестиції в бюджет, і можливість для українських кіновиробників розвивати свій талант. Наприклад, над створенням драми «Штетл», яку готуються знімати в Україні, працюватимуть ще бельгійські та французькі кіновиробники. Є здатність виходити на міжнародний ринок, на показувати свої здатності, свої можливості всьому світові. А оскільки цей проект має дуже великі амбіції в подальшому, тому я дуже сподіваюся, що все вийде і все вдасться. У планах кіновиробників відзняти в Україні ще кілька стрічок. Зокрема, комедійну про розбіжності українського та французького менталітетів. Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер».